На нас уваги не звертаєш. Студент соціально-гуманітарного факультету Максим Марфіян малює картини на воєнну тематику. Юнак взявся за пензель на початку повномасштабної російсько-української війни. Хлопець планує продати роботи на аукціоні, а виручені гроші спрямує на Збройні сили України. Я вчуся, не знаю, як мав допомогти, тому вирішив для себе малювати і на цьому якось допомогти армії, можливо, якісь благодійні аукціони продати і виручені кошти віддати на ССУ. Хлопець вчиться на дизайнера. Розповідає, основи живопису освоїв на першому курсі. Першими фарбами, якими я малював, це були акрилові. Це оця картина, намальована акриловими фарбами. Вони мені не дуже сподобалися, тому що швидко висихають, я не встигаю змішувати. Потім попробував для себе у лінії фарби, це намальована оця картина. Це теж дав їй назву таку «Криваві жнива», тому що тут ціна хліба цього року. Також оця картина намальована теж маслом. На першій картині Максим зобразив захисника Азовсталі Михайла Діанова. Юнак каже, працював над малюнком місяць. Взяв за ідею намалювати декілька картин на тематику там, Азовсталі. Потім вже воєнну і побачив першу фотографію та й малював. Цю картину я намалював на початку війни, це захисник Азовсталі з Тернополя. Побачив світлину, сподобалося, хотів запам'ятати. Картини Максима представили на виставці в університеті, каже деканка соціально-гуманітарного факультету Оксана Гомотюк. За її словами, таким чином репрезентують найбільш вдалі студентські роботи. Студенти-дизайнери, які надзвичайно творчі, які починають свій навчальний процес із живопису і рисунку. І, власне, цей творчий конкурс, який вони пройшли і вибороли найкращі бали, відповідно, стали зараховані студентами нашого університету, показують хороші результати. Наш студент Максим робить таку благородну справу, свої картини спрямовує нашим Збройним силам України. А, власне, студенти на першому курсі вивчають дисципліни живопису і рисунку, і я сподіваюся, що цьогорічне завершення семестру вже буде також зафінішованими хорошими роботами. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.